Трагічна подія сталася в селі Березняки 25 січня. Про це повідомили працівники рятувальної станції «Сміла». Водолаз витягнув тіло потопальника з річки Тясмин. Як розповідає керівник комунально-водолазної рятувальної служби Черкаської облради Віктор Терновцев, це був місцевий житель Березняків. Служба ДСНС дежурний. Викликали вас туди на місце. Повідомили, що є постраждалий там-то. Там люди ділили санчистку берега. І побачили щось, наче напоминаюче тіло. Цей мужчина вже пропав 2 дні назад. Житель села Березняки, 81-го року народження. Родичі його шукали, да? Ну, я думаю, що да. Ну, як пропав, ну, хай сутки, 2 суток не було, я думаю, що шукали. Тобто ваші роботи були нетривалими, да, ви одразу бачили, де знаходиться? Воно, да, що-то напоминає тіло. Подивились, спустився водолаз, да, дійсно. Сразу прийшли родичі, да, він. Навіть міліція по фотографії, вони глянули, що він точно. І родичі якраз прийшли, як витягнули. Це перший потопальник в цьому році? Перший в цьому році случай був в Смілянському районі. Причини, як і чому чоловік опинився у воді і загинув, будуть з'ясовувати вже правоохоронці.